У березні минулого року Пляшивий під обласке федерального собрання презентував зброю, яка б мала наганяти на вражину натівську та Пентагон справжній страх. Асортимент вундервафлів у мультиках вражав. Від комплексу «Авангард» і ракети «Сарамат» до підводного «Посейдона» і «Бурєвєсніка» із практично необмеженим радіусом дій. Практично нескінченний запас ходу, способний мінувати потенціально опасні для себе участки. Ага. Уже ніби і більше півтора року пройшло, а секретні розробки росіянських вчених налякали хіба самих вчених. На Сєвєродвінську після взриву в Ненаксі, в результаті якого погибли 5 чоловік. І поки православні клірики нейтралізують радіацію гундяєвською святою водичкою, конструкторське бюро імені Пиня І перейшло на новий етап. Почали зводити макети. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля і... Ігор Смішко. Росія зі шкіри пнеться, щоб мати хоч якихось союзників на міжнародній арені. Один з пріоритетів – Індія. У перспективі буде легко сховатися від Гааги серед майже 1,5 мільярда населення. А зараз братня душа керує індійським народом. Хто не знав, місцевий прем'єр Нарендра Моді давним-давно відправив свою дружину в глухе містечко, щоб вона не заважала йому насолоджуватись життям. Нікого не нагадує? Для любителів технологічних новацій – чудова новина. Німецький Porsche представив серійний електромобіль Taycan. Його вартість від 150 тисяч доларів. Два двигуни до сотні розганяється за 3 секунди. Але це дрібниці порівняно з досягненнями російськими. Путін представив новий отечественний Криголам. Ура! Єдиний нюанс – він не справжній. Під час Далекосхідного економічного форуму російський президент похвалився моделлю нового Криголама індійському прем'єрові Наренді Моді. Іграшка виглядає пристойно, потратилися. Хоч, зважаючи на те, наскільки індійці освічені в океанічній кризі та Криголамах, могли щось скромніше презентувати. Чому дорослі чоловіки бавляться іграшковими корабликами, сказати важко. Але з Вовочкою це не вперше. Хочеться ж інколи відчути себе не пігмеєм, а гулівером в країні ліліпутів. Єдине, що Індія з криголамами – речі якісь несумісні. Але в цьому може бути геніальний план. Вимінювали ж у індіанців золото на коралі та брязкальця. Може, індійці за іграшкою щось цінне дадуть? На черзі презентація республіці Чад снігоочисних машин, а ісландцям – ананасозбиральних комбайнів. Зрештою, ситуація зі справжніми російськими криголамами оптимістична. Наразі справляються й без особливих капіталовкладень. Хоча є шанс, що криголам таки побудують. Бо Путін звик тримати слово. Наприклад, усе, що намалював колись дітям, здійснилося. Вже у році 22-му Ілон Маск планує відправити перші ракети на Марс. Але до цього часу червона планета може дуже і дуже змінитися. Ні, не подумайте, що в гіршу сторону. Там руски точно не висадяться. Виявилося, коли сам Ілон потрапить на четверту планету Сонячної системи, від голоду точно не помре. Завдяки доволі неочікуваному білоруському спільнику. Олександр Лукашенко – справжній мачо, а мачо, звичайно, хоча б час від часу, має бути за кермом. І в батьки з цим проблем жодних. От він на комбайні, мотоциклі, ну і за звичайним собі автомобілем. Автомобілі неплохі. Має Лукашенко і чотириколісного улюбленця. І це, ясне діло, не якісь там російські приклади автопрому. Ну, бо воно все їздить як... Обосране! Білоруський президент захоплюється Теслою. Тепер стало відомо, де ж Лукашенко взяв електрокар. У мене є електрична машина, знаєш, ти, на Тесла, я іноді її тестую. Маск подарив. Нічого собі, сам Маск подарував батьці машину. Може здатись, справи з диктатором можуть підкосити акції Тесли, але це все. Це не личний счет, це чистий бізнес. Бізнес і лише. Тож, якщо Маск подарував Лукашенку Теслу, то Лукашенко теж мав би щось подарувати Маску. Але ж, що може білорус запропонувати одному з найвпливовіших новаторів світу? Те, що в нього найкраще – продукти. Це картошка, бачиш, вона ще тепла. Капуста, грибки. Це кабіч, мешрумс. Сало. Порк. Так.
Это все, это вот все своє із домашнього, все домашнє. А навіщо маску, екологічно чисті харчі? Правильно, по аналогії до фільму «Марсіанин» засадити Марс картоплею. Тому чи то сам Лукашенко червону планету в зелену буде перетворювати? Ситуація така, до мене летіть не менше 4 років. І я в жилому модулі, розраховані на 31 день. Мені треба отримати воду і виростити урожай на планеті, де не росте нічого. Чи в Ілона інші агрономи туди прямують? Але коли Маск таки долетить до Марсу, то він уже може виглядати так. Інквізиція, як відомо, дуже любила грішників. Залюблювала в більшості випадків аж до смерті. А майно забирала на користь католицької церкви, тим самим підтримуючи рівень свого достатку на стабільному рівні. За інквізицію католиків не критикували лише ліниві. Найбільш активно – адепти РПЦ, які на кожному куті хизувалися, що у них ніколи інквізиції не було. І не брешуть, справді не було. Бо гроші для підтримання рівня свого достатку спритні бородаті попики вибивали не шляхом тортур, а шляхом флешмобів. Православные вперед, патріарх Кирилл ведет, царство Божие придем, Богу славу запоем. О, Иисус Господь, о, Иисус Господь, о, Иисус Господь, пришел грехи, чтоб забороть. Як відомо, РПЦ має таке ж відношення до Бога, як і... Вы ходите по на тонкому льду, друзья мои, педигри палки. Когда лед треснет, то под ним вас буду ждать я. Ну добре, має відношення, але всі знають, яке. Ешь, пей, веселись, потому что завтра умрешь. Один раз живеш. А так як блаженному Гундяю стукнуло аж цілих 72 і в спину, м'яко кажучи, могила дихає. Так некультурно. Добре, скажемо словами великого Дмитра Гнатюка. На зиму повернули. А ще скільки всього треба встигнути? Наприклад, у патріарха ніколи не було власної яхти. Ну, окей, була. Але от така маленька, хочеться ж як у Абрамовича. А останнім часом прихожанин дуже капризний пішов. До церкви ходити не хоче, грошей не носить, більше по мітингам протестним волочиться та вейп покурює на гіроскутері, катаючись, і одне йому в голові прихожанину цьому. Хоражуват. Наркотики. Зовсім про дідуся Кирила, якому рублем допомогти треба, забули. І задумався котріарх, і довго думав, і придумав. Патріарх Кирил хоче розвивати церковну благотворительність з допомогою флешмобів. Це просто охуєнно. Що ж може бути кращим за навернення до церкви молоді, аніж флешмоби? Про які, правда, призабули років так 3 тому і ніхто зараз не робить. Але дідусь уже старенький, тому йому прощається. Тому всі на церковний флешмоб. Служителей церкви он призвал активно осваивать новейшие практики социальной работы. О каких именно религиозных флешмобах идет речь, пока не ясно. Ще і як ясно, бо ж сама церква вже давним-давно флешмобить, просто про це не знає. Запорука успішного флешмобу – наявність великої кількості людей. З цим жодних проблем. Один із найпопулярніших флешмобів був Ice Bucket Challenge. Навіть сам Трамп участь брав. А у РПЦ є і свій бакет, і свій челендж, який, до речі, трохи не айс. Можна запустити РПЦ Холі Челендж. Тільки диспенсером зробити кадило буде ще видовищніше і яскравіше. Не забуваймо і про вакуум челендж. Тут його взагалі можна схрестити з програмою якогось засобу для схуднення. І попики РПЦ флешмобитимуть не лише з радістю, але й з користю. Можна також ловити в храмах, тільки не покемонів, а мощі.
твою мать, красотища какая. Наприкінці 2013 року в Україні почався ленінопад. Спочатку стихійний, а потім і централізований демонтаж пам'ятників Владимиру Ульянову. Фашисти, бендери. Згодом список поширився і на інших діячів КПРС. Але комуністичних істуканів настільки багато, що за 5 років досі не вдалося знести усі. На Росії спочатку дико захищали Ілліча і розповідали про варварство укропів. А тепер, схоже, і собі придумали, як позбутися, принаймні, голів вождя пролетаріату. Владимира Владимировича на Росії всі дуже люблять. Адже, як відомо, то боярі погані, а цар хороший. Саме тому час до часу він відповідає взаємністю. Наприклад, дітям. Це Львова, ми з тобою. Або от жіночкам бальзаківського віку. Ми всі хочемо замуж за Путіна. Але про взаємність йдеться лише, коли царя хвалять. А варто щось попросити? А дороги ні. Словом, волання по допомогу від свавілля місцевих чинуш успіху не мають. А новому російському президентові так само, як і старому. Ні. Тому замість марних прохань російський народ придумав краще звернення. Хто наділав? Хто наділав? Просто голоси. Оставшися на голові дими встають. Поки, правда, клювом нікуди не тицяють. Та й на самого пиню. Гіпсове погруддя сонцесяйного місцеві активісти привезли на Байкал і встановили на узбережжі озера. Як не дивно, але ідолу вирішили не поклонятися. Мер району Кополов виконує ваше поручення строїть дорогу на Ольхон, оказався в тюрмі. Владимир Ильич, обрати внимание на Байкал. Йдеться про екс-чиновника Сергія Капилова, яким зацікавились у прокуратурі та звинуватили... Да всім нас... Дійсно, яка різниця в чому? Головне, що посадили. Наївні місцеві думають, що дід помітить бюст і дізнається про несправедливість щодо Копилова. І кажуть, вже є перша реакція. Зараз вони немножко ризикують, звісно, наші ребята. Бо й за менші пустощі люди каталися на патівенах, не кажучи вже про бюст. Але цих бешкетників навряд чи патимуть, адже ідея зі скаргами гіпсовому президенту не така й погана. І тепер... Голови, ей! Президентські голови замінять голови Ілліча, погруддя чи пам'ятники якому стоять на всій необ'ятній. Саме їм і треба буде жалітися замість реального сказочного. Правда, суть мало зміниться, бо реакція на проблеми простих людей залишиться незмінною. Да всім нас... Це був Юр Гаврищак, Вісті Кремля, і не забувайте писати нам на електронну пошту. Вісті Кремлін, Укрнет.